Коли я поруч біля пані Ірини, я хотів би завершити словами. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, це у нас буде добре. Може бути гірше. А може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум від біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле. Дякую всім. Я посміхаюся, але насправді хочеться вірити, щоб це так і було, і на такій позитивній ноті ми